він показовим був. Він показовим, коли команда грала в рівних складах. Коли чисельна меншість чи більшість, то вже не можна повноцінної оцінки гри давати. Олександр Тюрін та інспектор Федерації футболу України Василь Мельничук. До арбітра, звичайно, що буде увага підвищена і навантаження, думаю, психологічне на рефері буде. Футболістами обох команд Мосійчук за попередні 36 хвилин. Так, потім вилучення одне, за кілька хвилин друге. Довго. Враховуючи те, що зараз іде лише 10-й тур, треба сказати, що негативні серії обох команд, які сьогодні змагаються на стадіоні України, тривають більше, аніж... Балажець знаходить. Критикували його в першому таймі, що не зовсім він був помітний, але і з іншого він виконував теж дуже вагому функцію на лівому фланзі півзахисту. Він так сталося переважно опонента. Балажець. Кажанов. А ще польовий, четвертий Сергій Симоненко, п'ятий Богдан Чершун, 17-й Андрій Богданов, Олександр Грицай, 35-й Ролан Гусів, 8-й Володимир Аржанов. 20 тримається у футболістів зі Львова. Вони намагаються комбінувати на підступах до штрафного майданчика Арсеналу. І бачимо, що певна ініціатива зараз... Де приймається рішення? Ну, звісно, угол обстрілу був мінімальний. І Андрій П'ятов зіграв там беззашибочно. Зараз яка гостра передача. Ну, П'ятов встигає до м'яча швидко. Міняють активний відбор. От пресінгують на половині поля Шахтера. Не дають ігрокам Шахтера розвернутися лицом. Голодюк, як зараз, непогано зіграв. 14-го року сказав, що щасливий у Львові, в Карпатах. Прекрасно себе почуває у місті, так само, як і його дружина. І тепер залишається тільки грати. Ударом від Кажанова. Єщенко удар у ворота і м'яч у сітці. Рахунок стає 2-1. Карпати забивають, ви знаєте. Подача від кутового прапорця. Там Балажець на газоні опинився, хоче пенальті. Подача до штрафного майданчика може бути небезпечною. Рева дістає м'яць від попереччини. Дістає від... Ну і ви знаєте, 8 гравців львівських Карпат пішли на цей кутовий. Лукас високо на мішу. Лукас ударяється. 1-1! Не врятував Володимир Польовий, який опинився. У цього футболіста було Андрія Єщенка. Були моменти і у Карпат, в принципі, забити могла як одна, так і інша команда, але цього не вдалося. Кутового з правого флангу виконуватиме навісну подачу Даріо Серна. Навішує, помиляється на виході Багатіна, не дотягується до м'яча. І от зараз Вілян, подача, штрафний майданчик, от звідси він. Підготуватися до удару, класний удар в кут, спрямовував. Володимир Шестнаков. Вот опять подбор, видите, кто мяч подобрал. Краснопер. Фещук дуже швидко розігрує м'яч із Калиниченком. Навіс у штрафний, відбуваються Карпати. Селіо, Селіо на підбиранні. Селіо сам. Ще корисніше і все-таки більш помітний. Подача. Подача з кутового. І тайм не вийшов. Максим Шацьких навісною передачею видається м'яч. Хоменюк пробиває поперечка. Я думаю, всі чудово чули цей звук. Що вам говорить суперника? Ігнатійович вкидає за бокової лінії. Небезпечно. А знову на підбиранні Ігнатійович. Прибирає суперника. Ошибку провалився у цьому моменті. Подача. На підбиранні гравець Зорі. Ігнатійович. Його навіс. Гарно вміють болівати у Львові. Зараз штрафний для Севастополя. Подача штрафний майданчик Карпат. Спокійно розряджають львів'яни ситуацію. Це Балажець, який повернувся. Проталіпнація на метрисис. Штитуба сена пехнітку ксетінесе ме артіто. Артіта грігоро ритмо. Полі фальцо епанаферіо Цирило. Афін і амітичі της Карпати Балай.
Любенович. Ще подача у штрафний майданчик львівської команди. Вибив м'яч Балажець. Тополовець. Шиндер класно закриває м'яч корпусом. Але зрештою Балажець виграє дуель у Антона Шиндера. Назаренко тут же вступає. Федецкий може пойти, це ігрок, який може зіграти на багатьох містах. Ну, зрештою, Федецький опорний півзахисник. Це справа в захисті, він вже у Львові почав грати так, щоб глобально, стабільно. Покарав гірчичником Балажіця. Навіс! Вибиває м'яч Львів'яни, ще удар, він не виходить. На своїх екранах болівальників львівської команди, які надзвичайну активність демонструють, розіграємо СЯ «Стандарт». Проникла передача до штрафного, там виграється боротьба в повітрі з захисником львівської команди, але підбирання зором сьогодні позбавлено своїх підстав, подачі до штрафного. Я маю на увазі, немає футболіста, який от ще в минулому сезоні вів... За спину захисниками, би хтось з глибини поля набирав. Якщо було все, як ми розказуємо після епізоду, да, то но... матч б закінчився счетом 5-5, 8-8. Ось відпочинку, якщо у львів'ян це слово відпочинок дуже умовне значення має, адже це відновлення і знову ж таки підготовка, тобто відпочинку такого не було, пасна Пополовця. Швидкість, ну а Трухін вже не встигав, хоча навіщо це було робити, якщо там ще був Макарин. Касьян може вириватися віч на віч, Бабенко. Дуже багато боротьби завжди, багато зіткнень, багато травм, багато, можна навіть сказати, десь кровопролиття. Тому що якщо подивитися відеофрагменти попередніх матчів, атака Карпат з перших секунд, Лукас набирає. Крутили защиту Карпат, тому що Раца зустрічав Мілошевич, а вже в свою очередь Балажець потеряв Адріана, центральну нападачу. Тобто там... Поєдинку. Ну, перекрыли сегодня фланг Федецкому футболисты. Вот первый раз мы Федецкого увидим. Футболисты в черной форме. Балажец. Балажец далеко вперед, запускаем мяч. На чужую половину поля, на хит Батисти. Прискорюет. Ну, мяч команды не тримается, контрвыпадів у Дніпра немає. І я думаю, що з огляду на те, що команда грає так, як суперник дозволяє, тут компліменти Карпатам потрібно робити. Але рахунок на табло... Закінчувалися три останні матчі цих команд, і Карпати у другому таймі роблять багато для того, щоб зараз такий же рахунок засяяв на прекрасних кольорових електронних табло на новенькому стадіоні. Це, безперечно, Сергій Ковальчук, 23 номер у нього на футболці. Я думаю, дещо забуло про нього. Футбольна Україна. Але Сергій саме в Карпатах став, ну, можна сказати так. Піх є, виконав подачу 1-1. А от зараз, мені кажеться, найцікавіше починається. Ну, у кого більше, хто свіжіє? Хто буде більше двигатися. Ну і ви знаєте, у таких ситуаціях... ...найти таку форму, якщо багато новичків. Ну це важко. Ну ми знаємо, що команди з інформації плідно працювали на зборах. Багато контролю. Болохан. Балажець. Діагональ від Грегора Балажеця. Праворуч на Лукаса. Та ні, там не Лукас, там вже... для того, чтобы, в общем-то, могли играть только наши футболисты украинские. Баранец выделяется на перешкольных. Він віддав на Слюсара. Слюсар далі на Бондаренко. Поточнее, был бы хороший выход один в один. Засвистують Шуста, так ніби сам він навмисно покинув команду, так ніби не заплатили за нього дуже хороші гроші. Вот видите, опять одно-два касання, потеря м'яча. Можна сказати, що Федецький теж віддав голову передачу на Батісту, тому що саме після удара Артема Безотосний парирував, м'яч набрав звідси. Нічия 2-2, але у нас ще 5 хвилин цього матчу. Матчу неймовірно захоплюючого. Так, да, і все може случитися. Обі команди... Пробіть, так, да, пробіть не далі. Стенка. От що хорошого у Фернандіні, звісно, то, що він перештрафував. Обов'язково не забудьте подивитися програму про футбол. А поки що дивимося матч «Металіст Карпат», і саме «Металіст» йде вперед Соса. Його передача на Крістальдо. Бланк намагався відіграти праворуч. В Калініча в розширений список на заявку на Євро-2012. Ну і цілком можливо, що побачимо ми Калініча у складі збірної Хорватії, як і багатьох інших. В Калініча в розширений список на
заявку на Євро-2012. Ну і цілком можливо, що побачимо ми Калініча у складі збірної Хорватії, як і багатьох інших. Так, і Мартін Багатінов рятує свою команду. Складно було йому, заважали партнери. М'яч, таке враження, пролетів. Батіста вибігає вже не перший раз, до речі, відповідь у Динамо. Шевченко з м'ячем падає, Андрій. Ні, це Роман Зозуля, перепрошую, Зозуля на лівому фланзі. Не було порушення права. Коротко в ноги старається попасть, вместо того, щоб положити м'яч в зону, для того, щоб партнер на скорості мог ворватися. Асистент Ігор Альохін, Андрій Береговий, четвертий арбітр Андрій Лісаковський, делегат Федерації футболу України Арсеній Сімонов та інспектор Віктор Звягінцев. В першому болоні вони пропоненти ту ПАОК. Συμπαίκτες μεταξύ άλλων και σε ένα μεγάλο τελικό για τη ΣΤΕΑΟΑ το 1986 στη Σεβίλη. Ένας τελικός βεβαίως που είχε την υπογραφή του. Στην προηγούμενη φάση δηλαδή για την Καρπάτη, στην προηγούμενη φάση του Europa League, στην πρόκριση της Ουκρανικής ομάδας. Ο Πασέκο με την προσποίηση βρήκε το χώρο από τα δεξιά και κάνει μια συνδίγη και вселив νέα порцию бажання. Чисто відбирає Баладжі з м'яча, можна віддати передачу Батіста Крістобалі. Фактично функціональна підготовка. Подивимося, в другому таймі проявлять себе львівські футболісти. Ну, але тут так само можна в бік Динамо кивати, тому що практично позаду. На захист. Так, Кополовець встигає у нас і в захисті, і у нападі. Одразу ж Леандро м'яч кинув. Боротьба там у штрафній зоні, без порушень правил, ковпак. Знову таки ковпак. Ну, домашніх ігор для того, щоб в штрафній площаді поборотися, или ну, з першого забити, или збросити, звісно, він підходить. От Василь Сачко, який завершив кар'єру, якраз ну, це для нього якраз. Задача може коштувати Карпатам небезпечної контратаки. І знову Балажець надійно грає в обороні. Попростіше потрібно зіграти на Багатінова, ну нехай вже. Відчувається, що проблеми Кривбаса закономірні навесні, тому що львів'яни повністю. І зараз 1-1, і обидві команди жадають просто такі перемоги для того, щоб Карпати, наприклад, відсунутися від зони виліту, перейти десь ближче до центру турнірної таблиці, ну а Арсеналу далі боротися. Який виконував подивач від правого кутового поприця. Ще одна атака Карпат, пас у центр, Даушвілі. Ну, будуть втрьох там тероризувати захисників ужгородського клубу. Ну, у центрі захисту сьогодні пара Балажець-Мілошевич. Мілошевич повертається у стартовий склад. М'ячів, але я вам скажу, що дуже жвава гра йде. Багато боротьби, справжнє дербі, західноукраїнське дербі. І матч за 6 очок. Також ми вам нагадуємо. Треба у нього запитати, як він це трактував. Атака металіста. Міг ще один дуже небезпечний момент бути, проте Марло заборився з передачею і неточно її дав. Ну, дуже важко трактувати ці. Звичайно, що в молодіжній системі. Ну і, власне, те, що в Іспанії там в розпалі сезон, це означає, що це зимова перерва. Іспанці, от, наприклад, з європейських. Λίνο, Βιερίνια, ανοιχτό κοντρόλ. Βγήκε γρήγορα ο Μπάλαζιτς, ο ΠΑΟΚ κρατά την μπάλα στην κατοχή του. Ну, я так розумію, що Лукасу абсолютно некомфортно грати на вістрі атаки. З Лукаса потрібно переводити знову на фланг, повертати. Левом Кені зараз вийде на поле. Футболіст, який перейшов Карпата з Шальки 04. Футболіст. Б'як не встигає за м'ячем і Шацький. Від нього та передача точно буде, звісно. Адія. Остра передача на Гаманюка. Гаманюк зачепився за м'яч, але Балажець до останнього відпрацював. І виносить. Чили, що був два матчі тому. Атака металіста. Білян. Білян на Тайсон. Шав'є. Не виходить. Балажець тут надійно зіграв і шанс для Карпат. Тут Штілічик. Έχει μια δική του μικρή, αλλά δεν είναι πολλά τα παιχνίδια που έπαιξε με αντιπάλους Ουκρανικές ομάδες, είτε με συλλόγους είτε με την εθνική ομάδα. Здається, там був офсайт, але не фіксує зараз. Ой, браво, Балажець, браво, браво, браво. Прекрасно він зіграв.
цим заслуговує опір. Ну, знову ж таки, знато м'яко віддають карпатівці передачу, а греки жорстко йдуть у відбір і ледь-ледь кілька разів вже не виникали гострі. Зрілих мастерів, вона, звісно, дуже хороша. Ну, а мне кажется, что для такого вот, может быть, результата больше локального выигрыша какого-то... Ерік теж взагалі можна говорити про те, що в атакувальній стадії Карпати грають за схемою все-таки у три форварди, 4-3-3 так звані, в стадії оборонній. Контракт на 4 роки підписав цей нападник, ну, 4 роки буде захищати кольори Карпат. Себастьян Бланко йде вперед, зупиняє його Мілошевич, ну і відповідь Карпат. Ерік з м'ячем. Лукас. І таким чином уже зникла гострота, але львів'яни знову відбирають м'яч, немає порушення правил. Вилися в Дані, але 5 футболістів. Ці молодіжки, які називали найсильнішою за... За час існування. Ну, я незалежно з вами абсолютно. В принципі, особих претензій до нього у нас очевидно немає. Тим часом є шанс у Карпат врятувати матч. Є шанс. 4 хвилини, з них десь хвилина вже пройшла. І Кожанов, його удар. Ні, це навісна передача, удар по воротах і м'яч у сітці. Карпати зрівнюють рахунок. Іван Мілошевич, центральний захисник, забиває цей гол, компенсований арбітром час. А пам'ятаєте, ми говорили про те, що Карпати вміють забивати якраз у компенсований час арбітром. Так було з Галатасараєм, коли ми пройшли до Ліги Європи. Ми маємо на увазі, звичайно, українську команду Карпати. Ну і зараз тут... Офсайду з цієї точки ми не можемо сказати. І давайте подивимось за цим ударом від Кажанова. Єщенко удар у ворота і м'яч у сітці. Рахунок стає 2-1. Карпати забивають. Ви знаєте, це... Таке відчуття ще не все у сьогоднішньому матчі. І справді ми з вами говорили, що в очікуванні на безкомпромісність, в очікуванні на те, що команди подарують нам забиті голи у другому таймі. І вже одразу три м'ячі ми побачили. Удар по воротах – це Голодюк, здається, якщо не помиляюся. 17 номер, давайте подивимося ще раз. Кажанов виконує. 16 номер Ігор Подоб'як, капітан команди, 22-й, Семір Штіліч, 77-й, Лукас Перес, 7-й, Павло Ксьон, замість нього вийшов Михайло Копиловець, номер 18, 28-й, Олександр Касьян, головний тренер Ніколай Костов, і буде кутовий вже в дебюті другого тайму для зелено-білих. Лукас біля м'яча, ну і ви знаєте, 8 гравців львівських Карпат пішли на цей кутовий. Лукас високо на мішу, Лукас ударить, не врятував Володимир Польовий, який опинився на стійці, і забивають львівські Карпати. Гребор Балажець, визначається, центральний захисник, прийшов допомагати своїм форвардом. І 1-1, ейфорія на стадіоні «Україна», всі на ногах, всі радіють, святкують це взяття воріт. Ось так, розмова Ніколая Костова у перерві.